В умовах повномасштабного вторгнення Росії та масових ракетних обстрілів ворогом, що призвело до знищення чи виведення з ладу електричних потужностей, вкрай важливо створення нових, які б зміцнили енергетичну безпеку регіону та країни в цілому. Компанія «Укртепло» разом із місцевою владою реалізує проект «Зелений перехід Рівне», в рамках якого в Рівному планують заміщення споживання природного газу місцевими видами палива. Місто, наприклад, може стати енергонезалежним, оскільки у нас постійно є, ви бачите, відключення і там різного характеру по всій Україні. Місто теж є не винятком. То місто можна сьогодні сказати, що це інвестиція, яка дасть можливість забезпечити 60% споживання нашого міста. Тому це дуже хороший проєкт. Також основними напрямками діяльності компанії є зелений перехід у виробництві теплової та електричної енергії. Виробництво її із відновлюваних джерел – сонце, вітер, біомаса та вирощування енергетичних культур. Компанія «Укртепло» реалізовує стратегію в місті Рівному. Вона у нас називається «Зелений перехід Рівне». Тобто Рівне має здійснити зелений перехід. З 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 роках ми будували біомасові котельні, які зменшили споживання майже в два рази природного газу в Рівному, там, виходячи до показників 16-17 років. Плюс до того, ми взяли близько 300 гектарів землі навколо Рівного, де висаджуємо енергетичну вербу. На сьогодні мова йде про встановлення 5 електростанцій загальною потужністю 50 МВт розподільної генерації, які будуть виробляти електричну та теплову енергію. Наразі вже йдуть роботи над встановленням і запуском нових установок у Рівному. Це тепло, яке виробляється на котельнях, тобто в цьому сенсі не буде ніякого перерозходу газу. Електрична енергія, яка також паралельна, тому вона і називається когенераційна. Це одночасне виробництво електричної і теплової енергії. Електрична енергія, яка буде вироблятись, перше, забезпечить власні потреби цієї котельні, і надлишок піде в мережу, який зможе забезпечити всіх споживачів міста. Зазначають, що реалізація проекту дасть змогу забезпечити до половини потреб Рівного електроенергією власного виробництва. Артем Максименко та Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.